Зранку понеділка підприємці Закарпатської області зібрались на мітинг з перекриттям траси Київ-Чоп. Кажуть, ціллю такої акції є відстоювання прав малого бізнесу. Зокрема, обурені введенням касових апаратів та карантину для ФОП. Ми вийшли перекрити дорогу, тому що нам треба працювати. Нас не влаштовує те, що касові апарати будуть. А коли малий підприємець має одного чоловіка, наприклад, я працюю сама на себе, я буду могти 6-7 тисяч дати за патент. Щоб не відбулося змін в хужу сторону для нас. Тому що ми народ і хочемо, щоб до нас відносилися як до народу. Щоб дозволили нам працювати, не запрещали працювати, не ставили такі обмеження нам, не вводили касові апарати, ну і не мішали працювати на карантині. Ми боремо свої права за те, що ми платимо єдиний податок, спрощену систему. Нас хочуть задавити, посадити вдома, щоб ми вдома сиділи. Ми хочемо для себе заробити, хоч, щоб мали за хоч трошечки, щоб було за що жити. У нас нема зараз торгівлі такої, бо нема, бо карантин. Але бачите як, влада не дивиться на те, що ми не маємо за що жити. Тривала акція недовго, близько півгодини. Проте, як зазначили бізнесмени, була попереджувальною. Якщо влада не відреагує належним чином, мітингуватимуть знову.